Вже втретє на Закарпатті проходить міжнародний скульптурний симпозіум. Цьогорічна його назва – «Нове дихання». За словами організаторів, через події, які сколихнули світ останніми роками, людям справді хочеться вздихнути по-новому. Депресія прошлого року, пандемія надихнула нас на цю назву. Що хочемо всі вздохнути, хочемо всі зняти маски, вільно ходити у різні заклади, на концерти, в театри. І ми назвали «Нове дихання», щоб якби заново людство щоб вздохнуло після пандемії. Тут зібрались митці з 7 країн світу. Дехто приїздить сюди не вперше. Митці розповіли, що їх надихає та над чим сьогодні працюють. Если говорить про стран, то 38 стран есть мои работы. Конечно, в Израиле много моих работ. На Украине, в Каневе есть одна работа. Ну и, конечно, в России есть несколько работ. Это украинский венок, это символическая вещь. Да? Всегда венками украшали, людей наряжались, да? Награждали венки для награды и, можно сказать, и для павших клали венки, для памяти. Поэтому я делаю в Украине венок. Каменный. Каменный – это вечный венок. В такому симпозіумі вже беру не вперше участь, було декілька міжнародних симпозіумів до цього. Це і в Києві, і в Львові, в парку 3020. Ну і наразі зараз працюю над майбутньою роботою. У мене буде синтез матеріалів, це метал із гранітом, робота, назва роботи – оновлення, так як у нас тема. Ви вже, в принципі, чули. Скульптури, що виробляють у рамках симпозіуму, дарують закарпатським селам, створюючи тим самим новий туристичний маршрут – скульптурний шлях Закарпаття. Всі витвори мистецтва, що виточать у рамках проєкту, розмістять у алеї міста Чинадієво. Деякі скульптури потім залишать у Полянській громаді, чому їх очільники безмежно раді. Я ніколи не думав, що ось це мистецтво, таким шляхом це все робиться. Такий симпозіум не вперше проходить у нас на території нашої громади. І приємно, що він проходить втретє, так, наскільки я знаю, в квітці полонини на території санаторії, який знаходиться на території нашої громади. Санаторій «Квітка полонини» радий приймати на своїй території такий цікавий та творчий симпозіум. Де, як не в санаторії, да? Дійсно цю тему розвивати, нове дихання – це коли людина отримує нові сили, нову енергію, новий заряд. Ми дуже раді, що втретє в нашому санаторії проводиться скульптурний симпозіум. Цього року у нас незвичний симпозіум, такий гендерно незвичний, тому що всі чоловіки – одна прекрасна жінка, які невпевнено працюють протягом 2 тижнів під супроводом організаторів. Власне, наші відпочиваючі дуже раді долучитися до цього прекрасного дійства. Також ми спостерігаємо зацікавлення молоді. Помилуватися вже готовими скульптурами всі охочі зможуть 19 вересня на базі санаторію «Квітка полонини».